Я Плетка Леся Едуардівна, вчитель-методист, вчитель вищої категорії Підволочиської гімназії імені Івана Франка. Працюю в школі вже 43 роки. В 2004 році був створений, відкритий, урочисто кабінет-музей національно-патріотичних змагань «За Україну, за її волю». При музеї діє юнацько-патріотична організація «Львинець». Це окрема сторінка історії нашого Підволочиська, але вона варта уваги, тому кілька слів. Ця організація не просто так створена, вона відновлена, тому що в 1948-49 роках в Підволочиську діяла така організація. 12 молодих хлопців і дівчат, це було 3 дівчини. Ось ви бачите на стенді їхні світлини. Вони діяли під керівництвом Української повстанської армії, і їхня мета була це внести десорганізацію, щоб люди не вступали в колгоспи, щоб вони не корилися батьку народів в лапках Сталіну і так далі. Вони від руки друкували листівки, і ці листівки з'являлися коло церков, на Майдані, навіть в квартирках отих всіх стрибків, які були, і всіх наших поліції, яка була на тодішній час. Їх вислідили і сказали на уроці української мови писати диктант друкованими буквами. Їх вислідили. Взяли їх практично всіх на уроках. Відразу молоді хлопці і дівчата, яким було по 16-17 років, були засуджені до смертної кари. Але через те, що вони були неповнолітні, їм вироки були замінені на 15-25 років ув'язнення. Вони всі, дякувати Богу, повернулися, прожили ще життя після ув'язнення. От. І в 2005 році ми в гімназії вирішили, зрештою, ідея була Юрія Мар'яновича Мокрія, який на тодішній час працював нам заучем по виховній роботі. І ми відновили оцю організацію. Оце є взуття. Це жахливе взуття, яке можна тільки би придумати. Воно зроблено з шини колеса. Воно надзвичайно важке і надзвичайно тверде. Але це взуття зробив мій батько, тому що він 10 років був малолітній політв'язень, ув'язнений в Гулаївську імперію, і він зробив як зразок таке взуття. Для чого воно було? Коли вони сиділи разом з зеками, вбивцями, злодіями і так далі, вони забирали від політв'язнів їхнє взуття, яке вони мали. От. І для того, щоб не бути зовсім босими, вони вирізали отаке взуття, твердюче, страшенно, і з шини, з колеса практично, от, вставляли якийсь рукав, якесь таке, як валяночок робили, от, для того, щоб не дусило, підкладали тряпками різними, але мій тато мав знаки від такого взуття до смерті. Це були такі рівчики, і воно було такого бордового кольору, тому що виїдало до кісток, до крові, до всього, але по-іншому ходив би зовсім босий. От послухайте звук взуття. От чи можливо було ходити в такому взутті, але ходили. До мене привозили різні експонати, цінні для музею, бо казали, вдома воно лежить і зіпсується, і порветься, і все. А тут в музеї дітки будуть дивитись. І от одні з таких експонатів – це є серветки, які вишила жінка,
з цього села, з нашого, з Підволочиського району, і вона оці всі віршики, які вона писала на оцих серветках, вона адресувала своїй сестричці. І так і пише, що «Не забудь мене, сестричко», і звідки ці з якого концтабору є оці серветочки. От тут хочу ще розказати, це є одяг політв'язня, жінки-політв'язня. І тут цікаво, що на трьох місцях халату, який вони мали, це є права частина халату, рукав, ззаді і на голові були вирізані дирки і нашиті іншого білого кольору, наприклад, їхні номера. В концтаборах не було спочатку перший період, так і було, що всі були під номерами. Для чого дирки були? Якщо би людина захотіла втікти, а була в такому одязі, навіть зірвавши оту латку, зрозуміло, що якщо дирка, там був номер. І місцеві люди були проплачені і таким чином доказували, що там є, наприклад, політв'язень, і їх відразу відшукували. Коли створювався музей, то мене дуже зацікавила доля наших місцевих героїв Катерини Зарицької і її чоловіка Михайла Сороки і нашого почесного громадянина Підволочиська Дарії Гуся. Це надзвичайні люди, от їхні долі неординарні. Катерина Зарицька взагалі вона була, крім того, що вона була дуже розумною жінкою, організувала медичну систему в УПА, Червоний Хрест. Коли вона була в ув'язненні, вона була, як її називали, мозковим центром. Вона могла розрадити кожну людину. Вона казала, що в будь-якому моменті треба шукати позитив. І так вона, відбуваючи своє покарання 20, майже 30 років, от, вона і вивчала різні мови, і читала літературу, і художню, і всяку. Тобто це дуже цікава людина. І ще зі Львова вони були знайомі і були зв'язковими головнокомандувача УПА Романа Шухевича Дарії Гусяк. От, і їхнє життя переплелося, тому що вони обоє сиділи в Володимирському централі. От, і коли вони звільнилися, дякувати Богу, що їм дала доля можливість відбути покарання і повернутися, коли їм не дозволяли приписуватися на Західній Україні, а вони хотіли до Львова, вони жили поряд з нашим містечком у Волочиську. Ось хатинка, хоч світлина неякісна, але це будиночок, де вони жили. І коли вони там були, коли вони там проживали, вони приймали гостей. Тут була і Надія Світлична, і дуже багато різних гостей тих, які були побратимами для них. Вони готували посилки і відсилали туди в ув'язнення. Вони знали, які речі потрібні тим людям, і вони жили на волі, але вони були разом з тими людьми, які жили там. В музеї ми бачили маленький макет Криївки. Там була селянська хата із Криївкою під підлогою, практично в землі. Але типів Криївок було дуже багато. І оце є тип Криївки командирський. Така Криївка, така трошки по-іншому, я запозичила зразок в Білогорщі, де загинув Тарас Чупринка або Роман Шухевич, от, головнокомандувач УПА. І ми створили отаку Криївку. Це підземна Криївка, по драбині можна злізти до неї, тут є лежанка, тут є стіл, який можна було командиру працювати. Багато різних типів є Криївок,
І один з тип, який не розкритий, це коли в цьому в хаті є поверхова кухня, жінка завжди тримала гарячу воду, знімався бляд, тобто покриття кухні, в разі небезпеки вони ховалися, повстанці, і тут же кидалися дрова, які були знову ж таки підготовлені, припалені, для того, щоб можна було накрити і якоби вже варився обід. Це от саме такі типи криївки не були розкриті. Хочу тільки сказати ж про нашу криївку, як її формували. Треба було десь взяти кругляк дерева, бо ви бачите, що він є з натурального дерева зроблений. Так, як робили ями, от і обкладали деревом. Це було в землі. Це тип криївки на полі, в лісі, в землі. До речі, зараз продовжу розповідь, як вона формувалася, але хочу сказати, наша місцева повстанка, пані Марія Мокрій, розповідала, що вона в такій криївці весною в березні, вони стояли 3 дні, над ними були москалі, а вони 3 дні стояли в отих водах, які сочилися через землю, якраз березень був, було дуже холодно, і вона казала, ми так замерзли, і не можна було нікуди ні ступитися, ні піднятися, тому нічого не було, було тільки яма. А потім вона бідненька не могла, її дуже сильно ноги боліли, і вона не могла ходити. Так я продовжу про те, як формувалася криївка. Я зв'язалася з тернопільським лісництвом і сказала, що мені треба лісу, кругляк, щоб зробити криївку. А вони запропонували, давайте діти приїдуть садити саженці, от, а тоді ми взамін дамо вам кругляк дерева. Наші хлопці, вчителі і дітки, ми їздили до лісу і садили саженці. Це було таке піднесення, діти так хотіли того, тої роботи, тому що вони знали, що в нас буде виготовлено криївку. От. І потім вже в кінцевому результаті наші хлопці робочі в школі виготовили отакий макет криївки. Я вважаю, що робота такого музею, як у мене, є тут. Його не можна було створити насильно, як кажуть, от би заставили створити. Ні, це йшло від моєї душі. Я носила цю ідею, збираючи матеріали роками. Чому? Тому що я є дочка малолітнього політв'язня, який ціле життя мав в серці Україну і коли помирав, казав «Слава Україні і героям слава». От. І на цьому музеї виросло не одне покоління дітей, які потім, поступаючи у вузи, вступали в організації патріотичні в Тернополі, в Львові. Тобто робота музею дослідницька, а це надзвичайно велика дослідницька робота, вона не пропадає даремно. Це є великий патріотичний дух у цьому музеї. І саме вітання в музеї «Слава Україні», коли діти приходять і кажуть «Слава Україні, героям слава», від цього я горжуся, що це моя робота.